не бачив. 100 років вже прийшло з того часу, як ми колись мріяли зібрати наших пацанів на дачі. Кухня в хрущовці, розмови до ранку, форточка закрита целофановим кульком. Ніколи не кінчалися пиво і таранка, походи у ларьок з пожмаканим рублем. Давай повернемося у своє місто, з якого втікнути так хотіли. Давай одягнемо потерті джинси, в яких у школу нас не пустили. Давай послухаємо старі касети, які нас жити і любити вчили. По іменах згадаємо всіх друганів ще, які тоді занадто швидко жили.